Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Цього тижня Україна має отримати статус кандидата члена Європейського Союзу. Така знакова подія. І от, власне, які перспективи, які є ризики, ми будемо сьогодні говорити з політологом-міжнародником Михайлом Кацаном. Вітаю вас, Михайло. Доброго дня, Костянтин. Доброго дня, шановна аудиторія. Михайло, ну перше питання, звісно, таке, чи отримаємо ми цей статус нарешті, і чи ми отримаємо його без додаткових умов? Ну, тобто з умовами, але вже після надання цього статусу, або до надання. Дякую тобі за це питання. Наразі взагалі то існує дві є формули. Перша формула – це так званий статус потенційного кандидата, а в члени Європейського Союзу іншою – це саме кандидатство в Європейський Союз. Отже, Україні запропоновано саме кандидатство в Європейський Союз. Це дуже-дуже важливий статус, який відкриє значні можливості для розвитку української держави. По-перше, ми зможемо отримати можливість інтегруватися до європейського економічного простору, що буде безумовною перемогою України. Треба зважати, що наразі деяка європейського економічного простору входять не тільки країни Європейського Союзу, проте ще такі країни, як Норвегія, Ісландія, Швейцарія, тобто ті країни, які принципово не приєднувалися до Європейського Союзу, проте вони є частиною європейського економічного простору з 1992 року, коли він був створений. Я взагалі нагадаю, що, наприклад, Норвегія на тричі на референдумі виступала проти інтеграції в Європейський Союз. Отже, бути частиною європейського економічного простору – це дуже, дуже важливий крок з боку України, і він надасть серйозні можливості для нашої держави, а для нашого бізнесу, оскільки європейський економічний простір, він побудований на принципі вільного руху товарів, робочої сили, капіталів та послуг в рамках європейського економічного простору. Тобто йдеться мова про те, що коли Україна приєднається до європейського економічного простору, це буде означати, що ми за своїми правами ми чим будемо відрізнятися від громадян Європейського Союзу. Отже, український бізнес може вільно торгувати на території Європейського Союзу. Не тільки тарифні та кількісні обмеження будуть усунуті в торгівлі з Європейським Союзом, які наразі практично не існують, враховуючи договір про асоціацію з Європейським Союзом та певні односторонні межі, які були застосовані Європейським Союзом заради підтримки України з моменту початку повномасштабної російської агресії, будучи усунути перемови, перепони так звані еквівалентні кількісні обмеженням, які існували в торгівлі нашої держави з Європейським Союзом, тобто відповідно до принципу взаємного визнання сертифікати якості, які, наприклад, існують в Україні, не будуть визнаватися в Європейському Союзі, а також українські дипломи будуть визнаватися в Європейському Союзі. Отже, ми будемо інтегровані повністю в внутрішній ринок Європейського Союзу, і це безумовно дуже добре, тому що це ринок є 500 мільйонів громадян, і звісно, це дасть потужний імпульс розвитку української економіки, української соціально-політичної матриці. Михайло, хотів тебе попросити, кажи трохи голосніше, тому що я так розумію, в тебе вітер і є трохи проблеми зі звуком. Це не в мене вітер, Константина, це вітер в Україні, вітер преміум, як я думаю, ти вітер то вітер зміна, так, то пісню, якою Linkin Park виспівала Wind of Changes, так. От я думаю, що зараз в Україні такий вітер змін, який безумовно наша Україна зробить найвпливовішою країною у Східній Європі. І взагалі-то я погоджуюсь з думкою експертів, які вважають, що Україна після перемоги це буде інша держава, оскільки в нас потенція, наш потенціал буде
розповсюджуватись не тільки на наші справи, ми будемо просто зобов'язані взяти також відповідальність за ці процеси, які відбуваються загалом в Європі та всьому світі, тому що ми велика потужна країна. Наскільки буде довгий наш шлях від статусу кандидата до безпосереднього членства в Європейському Союзі? Наскільки я пам'ятаю, найшвидше цей шлях пройшла Фінляндія за декілька років, найдовше йшов Кіпр 14 років. От яким цей шлях буде для України? Це, безумовно, залежить від політичної волі, тому що ми розуміємо, що, наприклад, стосовно Фінляндії та Швеції, ми бачимо це по інтеграції в НАТО, застосовується дуже швидкий механізм, навіть зважаючи на те, що Фінляндія межує з державою-терористом Російської Федерації. Оскільки Фінляндія є дуже органічна для Західної Європи. Тому ми повинні виборювати цей статус, ми повинні виборювати політичне рішення щодо приєднання нашої держави до Європейського Союзу. І тут, безумовно, підтримую нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, який не погоджується на жодні компроміси з державою-терористом Російської Федерації та виборює право України вирішувати власну долю. А отже, наші західні партнери, вони поступово розуміють, що на компроміс це за рахунок України неможливо йти, і Україну треба серйозно розглядати як потужного політичного гравця. Зрозуміло, що шлях до Європейського Союзу, ми не можемо навіть передбачити, скільки він займе. Так, як мало хто міг передбачити, що диктатор Путін вирішиться на акт агресії проти України, тому що зрозуміло, що цей акт агресії, він остаточно зруйнує владу Путіна. Отже, ми не можемо передбачити, що буде попереду, те, що ми можемо сказати, напевно, що Україна обов'язково переможе, перемога України відкриє шлях до вступу до Європейського Союзу. Я хочу тобі нагадати, що навіть протягом наших з тобою ефірів, які відбувалися протягом останніх років, ми навіть мріяти не могли про те, що Україна отримує статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. А відповідно до статті 49 договору про Європейський Союз, про те це сталося. Отже, нічого неможливого нема, треба робити, вірити, та всю діяльність спрямовувати на посилення обороноздатності та економічної здатності української держави. Давай трошки поговоримо про ризики. Начебто, от у ЗМІ, західні ЗМІ повідомляють, що за їхньою інформацією країни ЄС домовилися, що 23-24 червня нам все-таки нададуть цей статус кандидата. Проте ми знаємо, що є певні країни, про які ми кажемо, що це країни ризику, це Австрія, це Нідерланди, це, звісно ж, Угорщина. От наскільки їхній потенційний голос проти України може бути таким собі голосним, голосним за тавтологію для інших європейських країн? Ми бачили певну спробу російських агенцій впливу на територію Європейського Союзу завадити Україні. Завадити Україна тому за статус кандидата на вступ Європейського Союзу. Але зрозуміло, що суспільна думка на Заході, вона така, що спрямована на повну підтримку України і української потенції щодо вступу до Європейського Союзу. Зрозуміло, що є держава, яка скептично ставиться до цього процесу, і чим вони західніше, тим більш скептичніше, тому що вони взагалі не розуміють цей регіон. Вони не розуміють, чому так важливо дати Україні змогу вступити до Європейського Союзу та не тільки України, ще й Молдови. Проте саме приїзд до України лідерів Франції, Німеччини та Італії, вони поставили жирну крапку в цьому питанні, тому що ці держави вони задекларували, що Україна отримує статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Отже, у цьому разі я впевнений, що жодна держава не заблокує цей процес, тому що формально всі держави Європейського Союзу, хоча вони є рівні, проте зрозуміло, що є більш впливовіші держави, і їх позиція вони є визначальною щодо загального руху Європейського Союзу. Михайло, я чую, що завила сирена, треба переміщуватися у бомбосховище. Я тобі дякую за цікаву розмову.
Я тобі теж дякую, тримаємося. Україна понад все, Україна обов'язково переможе російських окупантів, російських фашистів. Безумовно, стане частиною Європейського Союзу. Дякую тобі за запрошення і телеканал «Репортер» за дуже відчайдушну роботу протягом цієї війни. Дякую ще раз.